Днями з'явилася інформація на одному із телеграм-каналів щодо податкових боргів скандально відомого всій країні Марафіянського нафтопереробного заводу, який підозрюють у незаконному виробництві продукції. Підприємство пов'язують із тимчасово виконуючим обов'язки губернатора Олександром Скакуном. Історія триває з минулого року. Подробиці далі. Ще у березні 2020 року на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики підняли питання нелегального бізнесу, тоді ще заступника губернатора, а сьогодні тимчасово виконуючого обов'язки голови області Олександра Скакуна. Що стосується паливних і нафтопродуктів в Харківській області. У мене є така інформація, що Служба безпеки України, власне, блокувала діяльність підпільних виробників бензину і дизпалива, які завдали збитків державі більше як на 5 мільйонів євро. Що стосується міста Мерефа і фірми «Бітоксид», яку, власне, пов'язують з вами, пов'язують з вашою родиною. І, наскільки я розумію, раніше співвласником на 50% цієї фірми був ваш рідний брат. Ну, або просто після мені, або підтвердіть, або спростуйте цю інформацію. Юрій Скакун, але пізніше ці 50% переписали на батька вашої дружини, на Константина Кузьменка. Чи, власне, так виглядає боротьба з виробництвом контрафактного палива? І як ви можете це прокоментувати? Також народна депутатка заявила про те, що Скакуну була виділена земельна ділянка під так званий бізнес. В свою чергу тоді Скакун відповів так. Щодо тієї фірми, що ви сказали вище, то я не можу коментувати цього, бо я не займаюся ніяким бізнесом, це раз. В мене є дійсно сім'я, в мене є брат, який займається якимось бізнесом. А ви не знаєте, яким бізнесом займається? Чи іншим, це його особисті справи. Мені відомо, що на різних НПЗ Харківської області проводились обшуки і вилучались матеріальні цінності. Були проведені експертизи. Наразі ці справи знаходяться в провадженні правоохоронних органів. Для цього вони у нас і дроблять. І на даний час мені невідомо, що до підозр по тим фактам, що ви сказали, свою особисту життя коментувати мені дуже тяжко. Наразі, за даними Clarity Project, ймовірно, є зв'язок брата Олександра Скакуна Юрія з багатьма фірмами. До речі, не тільки тими, що відносяться до Марафіанського міні-нафтопереробного заводу, а й різних інших сфер діяльності. Родина Олександра Скакуна, можливо, володіє нелегальним виробництвом палива, зокрема, ТОВ «Бетоксид». Чи мають стосунок ці фірми до нинішнього керівника області, достеменно не можна сказати. Втім, про довірливі зв'язки з братом та його сім'єю свідчать дані декларації. І відтак у брата Юрія вказана спільна власність з Олександром на квартиру та будинок у Черкаській Лозовій. У Олександра у декларації відповідно вказані брат та інші родичі. Наприклад, Нона Скакун, яка має у власності частку тієї ж квартири та автівку Mercedes-Benz 2019 року. Тож, згідно декларації, Олександр Скакун має лише земельну ділянку площею 1200 метрів і грошові активи у різних валютах. Інші види майна у спільній власності з родиною, з якою, за його словами, він не має спільного бізнесу. Анна Почапська, Еліна Бардакова, вечірні новини.